Добрий вечір, уважаємо телезрителі. Селям алейкум, урмітлі ватандашлар. Вечір добрий, шановні співвітчизники. Центр журналістських розслідувань вітає вас із студії прямого ефіру Чорноморської телерадіокомпанії. 16 червня виповниться 3 роки, як наказом виконуючого обов'язки Генерального прокурора України було передислоковано із окупованого Криму прокуратуру автономії і про Севастополь чомусь забули до цього часу. Вона була передислокована до Києва на час тимчасової окупації Кримського півострова, але реально це було у квітні місяці, але реально працювати вона почала тільки восени. Поза тим, багато проблем і до цього часу доводиться вирішувати, але прокурорам Криму, а їх на сьогодні вже було 2 після передислокації прокуратури АРК, завжди було про що говорити і звітувати перед громадянами із цієї студії. Гюндус Меметов, прокурор Автономної Республіки Крим, гість сьогоднішньої програми. Добрий вечір. Здравствуйте. А в другій частині нашої програми до нас приєднається правозахисниця Марія Тамак, координатор проєкту «Медійна ініціатива за права людини», оскільки я знаю, ця організація, цей проєкт працює тісно з прокуратурою. Так. Подивимось також сюжет наших журналістів, які розкажуть про те, як працюється, як працює і над чим працює відділ прокуратури автономії, який відкрився у Херсоні. А також будемо говорити сьогодні про найрезонантніші кримінальні провадження, які мали бути уже за КПК, принаймні, розслідування, які до цього часу, на жаль, на превеликий жаль, чи досі у роботі у слідчих. І ми про ці проблеми не раз говорили в нашій студії. Говорили про те, що від самого початку, коли прокуратура була відтворена в Києві, практично не було працівників. За 2 роки до вашого приходу, по суті, тільки 2 справи були спрямовані до суду. Це 2 справи колишніх депутатів Кримського парламенту і Севастопольської міської ради. І так уже вийшло, що суд іде до цього часу. І так уже вийшло, що процесуальні керівники, 2 прокурори, які працювали у цих розслідуваннях, самі стали підслідними. І стосовно них було порушено кримінальні провадження. Не знаю, може розкажете, чим вони скінчилися. Поза тим, восени минулого року Василь Сенчук залишив посаду, нагадую нашим телеглядачам, який був від самого початку відтворення прокуратури РК, подав у відставку, пішов на пенсію, наскільки я розумію, а місце прокурора РК зайняли ви. І жартували в Криму кримські, скажімо так, колеги мої про те, що коли був Сенчук прокурором Криму, вона була у нас харківська, ну, частково донецька. А коли прийшли ви, то тепер вона одеська. Бо дуже багато спеціалістів, фахівців і керівників середньої ланки прийшли з вами з Одеси. Віддаю вам тепер слово. Отже, робимо невеликий підсумок 3 років діяльності прокуратури Автономної Республіки Крим, якою ви її, скажімо так, отримали, і що за цей рік вдалося зробити? Майже рік. Ну, ще года нет. Ну, для начала мы занялись реорганизацией прокуратуры Автономной Республики Крым, увеличили штат сотрудников, было 25 человек, на сегодняшний день 35, в связи с тем, что было в ОСО создана служба безопасности Украины, Крыма и Севастополя на территории Херсонской области, мы передислоцировали туда отдел, который занимается, осуществляет процессуальное руководство на производствами, которые ведет следователь службы безопасности Украины. Улучшили условия, материально-техническую базу сотрудников, переехали на новое помещение, создали нормальные условия для работы, определили для себя ориентиры. Как вы правильно заметили, что до того времени было всего направлено обвинительных актов 2 в отношении 2 депутатов Севастополя и Автономной Республики Крым. На сегодняшний день правоохранительными органами Автономной Республики Крым и Севастополя окончено 48 уголовных производств. Это все за неполные 7 месяцев, что мы занимаемся данным направлением.
самое основное приоритетное направление. Это обвинительных актов уже направлено в суды? Ну, я сказал окончено. То есть есть обвинительные акты, есть и в форме заочного обвинения в связи с созданием такого института. И очное, и прекращение уголовных производств тоже в том числе тоже имеет место быть за отсутствием тех или иных событий состава. А в данный момент для нас самое такое приоритетное направление, которое мы для себя определили, это преступление против основ национальной государственной безопасности и обороны. Это военные преступления. Это два самых основных приоритетных направления, по которым мы сейчас в данный момент действуем и собираем эти факты. Я хотіла б, щоб ми по окремим кейсам, по яким ви зараз працюєте, оскільки я знаю, що ви дійсно розмежували роботу і таким чином скоординували її між співробітниками і навіть між тими структурами, яким підслідні ці кримінальні провадження. А ми докладно поговоримо по кожному кейсу, але все-таки давайте повернемося до ресурсів. Ви сказали, що матеріально-технічна база покращилась, умови праці покращились, а штат? А рівень, скажімо так, людей, які працюють сьогодні, бо це великим, звичайно, було негативом те, що двоє людей були, маю на увазі двох процесуальних керівників, у двох найрезонансніших і в двох єдиних, які дійшли до суду справах кримських, опинилися під слідством самі. І найголовніше, звичайно, що із управлінням Нацполіції, що з управлінням СБУ, бо це були тоді найважчі проблеми, скільки я знаю, минулі роки. Бо в Одесі знаходився главк МВС, в якому працювало аж 3 слідчих. І от я пам'ятаю, на минулий рік було десь більше 400 кримінальних проваджень і 3 слідчих. І абсолютно ніякої матеріально-технічної бази. Що сьогодні? Там тоже в данный момент есть изменения. Руководство нацполиции полностью изменено. Изменен полностью весь состав. Там, в данный момент они тоже переехали в новое помещение, и для них тоже создана определенная техническая база. Хотя я этого не скрываю, могу и сказать открыто, что я за то, чтобы полиция дислоцировалась именно в Киеве. Поскольку судьба Крыма решается в Киеве. Ну, хотя такое было принято решение еще до меня, и они в данный момент там дислоцируются. Слава Богу, мы уже живем в 21 веке, и есть возможности путем средств связи, интернет общаться, и таким образом как бы недостаток логистического, как бы говорят, отстраненного нахождения полиции, таким образом устраивает. Трохи статистики. Скільки зараз у кримському главку МВС, причому главку Нацполіції по Криму і по Севастополю, скільки зараз у них в роботі проваджень? В який стан розслідувань, там, не знаю, може щось уже на підході до обвинувального акту. І скільки людей там зараз працює? Когда я говорил о том, что окончено правоохранительными органами, я говорил в том числе и следователями нацполиции. Хотя там картина не совсем такая утешительная в том части, что обвинительные акты были направлены в суд, они были прекращены, но тоже определенная работа проделалась. Я надеюсь, что до августа месяца нацполиции по резонансным уголовным производствам, которые в том числе и вы интересуетесь, и вы проводили журналистское расследование, по 7 этим актуальным проваджениям, они будут окончены и будут направлены эти обвинительные акты до суда. Следователей, к сожалению, мало, их всего 6 на данный момент. Мы им очень активно помогаем в этом, хотя согласно нормам уголовно-процессуального законодательства прокурор может выполнять отдельные взятые следственные мероприятия. Но из-за того, что большинство следственных мероприятий приходится проводить на территории Киева, прокуроры проводят данные следственные мероприятия. Вы сказали, что какие-то дела были прекращены? Закрыты какие-то? Да. Какие? А могли бы конкретизировать? Да я не думаю, что уже ушло в прошлое, скажем так. Ну почему же? Это важно. Вы понимаете, в чем дело? За многими дело делами судьбы людей. Нет, дело же не в том, что они прекращены там за какие-то там этим факты. Это работа проделана. Достаточно много обращений. У нас нет понятия такого возбуждения уголовного дела. У нас есть факт внесения в ЕРДР.
И многие граждане до сих пор живут старым, хотя это может быть разного рода обращение. По ним тоже надо принимать решение, либо продолжать следствие. На производство данных, на проведение этих следственных мероприятий уходят человеческие ресурсы, время и все остальное. И по ним тоже надо принимать окончательное решение. Это не настолько важные уголовные производства, которые бы могли бы вас заинтересовать. По ним принято, я считаю, законное решение. И смысловой какой-то определенной нагрузки говорить об этих производствах нет никакого смысла. Ну хорошо, поверю на слово, что называется, да? Мы прозрачны. Другого способа проверить у меня же нет. Почему нет? Спросите. Вы можете отправить нам запрос, мы вам предоставим весь список этих. Ну если вы уже здесь, вы могли бы рассказать, зачем же я буду запрос? Я уверен в том, что у вас более интересные вопросы ко мне приготовлены. Но для того, чтобы закончить с, скажем так, с информацией, которая касается вообще жизненного уклада прокуратуры РК, и тем более появилось отделение, которое работает в Херсоне, это ближе к Крыму, ближе к крымским людям, и есть возможность напрямую обращаться в случае нарушения прав, и поэтому мы дали задание нашим корреспондентам, чтобы они познакомили поближе нас с сотрудниками, которые там работают, и в конце концов узнали хотя бы, по крайней мере, где находится это структурное подразделение прокуратуры РК. В здании прокуратуры областной, как я понимаю, да? Да. Пока. Смотрим сюжет. Незважаючи на те, що рішення про відтворення на материковій частині України кримських правоохоронних структур було ухвалено РНБО ще навесні 2014 року, виконувалось воно не поспіхом. При цьому структури виявились розкиданими по усій країні. Робота прокуратури автономії була відновлена у червні 2014 року в Києві. Главку МВС більш ніж через рік в серпні 2015 в Одесі. А кримський главк Служби безпеки почав діяти лише у червні минулого року в Херсоні. З вересня 2016 року в Херсоні діє відділ прокуратури Автономної Республіки Крим. Таким чином, процесуальних керівників у розслідуваннях проваджень підслідних СБУ дислокували поруч із кримським главком служби. На даний момент, станом на травень місяць 2017 року, прокуратурою Автономної Республіки Крим здійснюється нагляд у формі процесуального керівництва у близько 46 кримінальних проваджень, які органом розслідування, по яким є слідчий відділ Головного управління Служби безпеки України в Автономній Республіці Крим з локацією в місті Херсон. Серед проваджень, які розслідуються прокуратурою АРК, найбільше тих, що стосуються фактів державної зради, посягання на державну цілісність та порушення порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію АР Крим. Якщо взяти колишніх працівників, то там на даний час вже встановлено порядка 63 осіб, але це тільки керівні особи. Тобто це або начальники певних структурних підрозділів, або начальники якихось управлінь державних органів та їх перші заступники, які, як то кажуть, за власним бажанням та в порушення вимог нашого законодавства прийшли на бік незаконноутворених органів та на даний час там працюють. Херсонський відділ прокуратури АРК здійснює процесуальне керівництво у провадженнях щодо суден порушників, які протизаконно заходили до портів окупованого Криму. Одне з таких суден – «Кантон» – стоїть в Херсонському морпорту. Три судна, по яким капітанам повідомлено про підозру, капітани перебувають у розшуках. Вказані два судна на даний час, вони арештовані, та одне судно перебуває на території Херсонського морського торгівельного порту, за яким здійснюється нагляд та охорона його Державної прикордонної служби, та одне судно знаходиться в іншому порті, на території другої області. Специфіка роботи кримських правоохоронців полягає у неможливості доступу на територію Криму. Тому співробітники прокуратури роблять виїзні прийоми переселенців та приїжджих з півострова. Однією з цілей було встановлення, мабуть, і свідків подій, які були в 2014 році, хто міг засвідчити, що хто проводив мітинги, хто був організаторами. Також за події 2016 року, коли були проведені на території тимчасового півострову Крим в порушення вимог законодавства України виборів до Державної Думи. На даний час нам вже встановлено перелік осіб, які організовували проведення цих виборів, хто перебував в виборчій комісії. На даному напрямку також є певні напрацювання.
9 червня 2016 року глава СБУ Василь Грицак представив у Херсоні керівника Кримського главку служби Данила Деценка. Управління отримало приміщення у місцевому управлінні Нацбанку, який до того ж закупив співробітникам нові однострої. З травня цього року обов'язки керівника Кримського главку СБУ виконує генерал-майор міліції Олександр Шмідько. У 2014 році його відізвали з пенсії та призначили начальником управління СБУ в Запорізькій області. Я повинна сказати, що важко нам дався коментар Кримського главка СБУ. Поки що там, я так розумію, ще не підійшли до необхідності працювати досить прозоро і близько до ЗМІ. Поза тим, нам все-таки заступник начальника главку дав коментар сьогодні. Трохи пізніше ми послухаємо, чим займається главка СБУ. Але повернемося зараз до найцікавішого, на мій погляд, із того, що з'явилося в роботі прокуратури Криму після вашого приходу, Гюндус Айдинович. Отже, ви переформатували всю роботу, наскільки я зрозуміла, да? І сформували такі окремі кейси, які включають в себе кілька статей, за якими відкривалися кримінальні провадження по резонансним справам. І вже це не просто орієнтація, я б сказала, на мій погляд, не лише там на кримінальний кодекс, та, український, а перш за все на конвенцію захисту прав людини, на практику міжнародних судів, Європейського суду з прав людини. Що це означає? Чому ви так змінили цю роботу? И какие вони ці кейси? Ну, вы правильно заметили о том, что мы полностью переформатировали наши взгляды, поскольку в тех реалиях, в которых находится в данный момент полуостров Крым, мы определили для себя приоритетным направлением расследование военных преступлений. Это нарушение норм международного гуманитарного права, в основу которого мы взяли в части 4-ю конвенцию, Женевскую конвенцию 1949 года, где как раз конкретно говорится о том, что о нарушении прав гражданского населения на оккупированных территориях. То, что произошло с Крымом, аналога, то, что, по крайней мере, я исследовал, я не нашел. То есть мы изучали опыт и наших коллег в Боснии и Герцеговине, мы изучали опыт и грузинских наших коллег, обращали внимание на опыт Северного Кипра, то, что имело место. Та агрессия, которая произошла в отношении Украины в части полуострова Крым и оккупация, хотя мы саму аннексию не признаем, но такая форма, когда страна-оккупант оккупировала территорию, а потом аннексировала к себе. И те нарушения, которые происходят на полуострове Крым, они имеют систематический характер. Именно нарушение норм Женевской конвенции 1949 года. И наша задача первоочередная – фиксировать эти факты и проводить следственные мероприятия для того, чтобы ориентироваться Международный уголовный суд. Хотя не исключено, что мы некоторые определенные производства и в национальных судах тоже будем, в национальные суды тоже будем направлять обвинительный акт. Это тоже не исключено. То есть вот основное такое направление у нас. Давайте на примере какого-то дела объясним, как по-другому организована вообще работа по расследованию этих преступлений, которые были совершены. Мало того, что на территории, на которую ни следователи, ни процкеры не могут, скажем так, получить там ни доказательства, ни опросить свидетелей, ни тем более людей, которые могут быть подозреваемыми, да, вот. Но с другой стороны, есть возможность теперь заочного расследования досудебного и судебного заочного. Есть люди, которые уже переселились на материковую часть, и с ними можно было работать. Сейчас мы смотрели кадры, то есть следы пыток Ришата Аметова, который погиб в первые дни оккупации, Андрея Щекуна, который здесь на материке, и дело которого не было расследовано национальной полиции, и он был вынужден обращаться в Европейский суд по правам человека. Вот давайте вот на этих двух примерах попробуем понять, как вы будете работать и как расследовать эти дела. Ну, мы выработали определенную методику расследования такого рода уголовных производств в реалиях
отсутствия оккупации территории нашей. В частности, хотел бы сказать о том, что мы очень часто и на постоянной основе сотрудничаем с вашими коллегами, журналистами, которые проводят журналистские расследования, которые потом вложатся в основу наших уголовных производств в том числе. Мы в силу того, чтобы определить, например, вот одно из этих производств, у нас это вынужденные переселенцы по информации, их свыше 23 тысяч человек, которые были вынуждены переселиться на материковую часть Украины. Поскольку, согласно закону об обращении граждан, прокуратура, руководство прокуратуры должны осуществлять выездные приемы, а в наших реалиях это невозможно, мы взяли статистику наших граждан, жителей Крыма, которые были вынуждены переехать на полуостров, на материковую часть. Это Львовская, Киевская, Одесская, Херсонская, Харьковская, Днепровская областя. И мы в связи с этим определили график и выезжали по этим областям, где осуществляли прием граждан. Где в процессе этого мы узнавали от людей, какие определенные были их права нарушены, когда они находились на территории полуострова Крым, в связи с чем они покинули полуостров Крым. После каждого приема заместители прокурора Автономной Республики Крым, в том числе и я, мы давали интервью местным телеканалам для того, чтобы люди знали, чем мы занимаемся и по каким вопросам к нам можно было бы обращаться. Это тоже одна из форм общения с нашими гражданами, которые были вынуждены переехать. Дело в том, что основное это категория людей, которым создавали немыслимые условия, вследствие чего они были вынуждены покинуть территорию полуострова Крым. В частности, это связано тем, что ставили условия, либо чтобы они принимали гражданство Российской Федерации. В силу того, чтобы не потерять идентичность свою украинского идентичности, они были вынуждены покинуть. Это тоже является предметом наших исследований в материалах уголовного производства. Это когда закрывают и не дают возможность осуществлять свои, скажем так, обязанности людей, к примеру, в средних школах преподавать украинский язык. Это когда закрывают газеты, где публикуются, скажем, печатается на крымско-татарском языке. Это связано с преследованием, в частности, церквей Киевского патриархата, Хизбут-Тахир. Эти все факты нами исследуются в рамках уголовного производства, которое в начале этого года мы внесли в ЕРДР по обращению депутата Джемилева и начали уголовное производство. Я опять возвращаю вас к делам 2014 года еще, да, когда они открывались, уголовное производство. Все-таки, какое их состояние на сегодняшний день? Дела по Ришату Аметову, дела по Щекуну, дела по похищению, незаконному осуждению, пыткам и незаконному переведению незаконная его их экстрадиция, да, скажем, на территорию Российской Федерации. Сейчас отбывание уже наказания. Олег Сенцов 20 лет, Александр Кольченко 10 лет, еще люди, которые находятся незаконно. По ним по всем возбуждены открытые уголовные производства, которые расследуются нацполицией. Все они квалифицированы по 146 статье, хотя гораздо больше уже деяний противоправных против них было совершено. Все эти дела лежат в Одессе. Да. Что с ними будет происходить? Вот в свете вашего нового подхода к расследованию уголовных дел с применением практик международного суда. Все эти дела являются предметами исследования в рамках 438 статьи Уголовного кодекса Украины, о котором я уже говорил. И в рамках этого производства мы проводим досудебное следствие. Они переквалифицированы? Некоторые из этих производств переквалифицированы.
некоторые объединены с 438 статьей уголовного производства, и некоторые пока что находятся в группе процессуальных руководителей, которые следуют, расследуют материалы, проводят процессуальное руководство по уголовному 438. Так что по всем этим делам активно проводится досудебное следствие. И допрашиваются лица, свидетели, признаются по делам потерпевшие, исследуются материалы. Почему раньше уголовные производства не открывались по 437, 438 статьям? А сейчас вот такой просто волна пошла. Вот буквально на прошлой неделе, да, Генпрокуратура сообщала нам о том, что есть первый приговор обвинительный по статье, которая предполагает наказание за нарушение законов и обычаев ведения войны. Да, ранее не применялось. Я посмотрела на хронологию вообще-то судебного рассмотрения этого дела. Очень интересно. Оно просто, не знаю, просто такое блесковычное. А буквально в две недели. Ну, кстати, текста приговора пока что нет в едином реестре судебных решений. Нельзя почитать пока что, хотя очень большой интерес и у журналистов, и у правозащитников, потому что это впервые такой приговор был. Расскажите, пожалуйста, это на каком уровне было решено вдруг увидеть эти статьи в Уголовном кодексе Украины, которых, говорю, на протяжении трех лет никто в упор не хотел видеть? Хотя правозащитники об этом говорили, Ольга Скрипник в том числе, Евгения Закревская. Вы знаете, почему раньше этого не видели, я не знаю. Я знаю то, что преступления, которые совершаются на территории полуострова Крым, это военные преступления. И очевидно, что эти действия надо квалифицировать соответствующие. 438 статья – это одна из немногих статей в Уголовном кодексе нашем, которая максимально имплементирована международным договорам. Это бланкетная статья, и в соответствии с этим мы именно остановились именно на 438, поскольку именно нормы этой статьи именно нарушаются систематически на территории полуострова Крым. Почему это раньше не делали, я на этот вопрос не могу ответить. Факт в том, что по-другому квалифицировать эти действия сейчас, в данный момент, я не вижу. Хотя есть и... То есть практически все резонансные преступления, которые были совершены, вы считаете, что их можно квалифицировать по этим статьям, по этой статье, и либо в, что называется, вместе с другими статьями, по которым они вообще открывались, либо переквалифицировать, да, эти дела. В том числе, вы говорите, что некоторые уже переквалифицированы. Могли бы вы назвать, какие конкретно, потому что это новость? В большинстве случаев все эти преступления, которые совершаются на территории полуострова Крым, это нарушение Женевской конвенции. В частности, четвертая и некоторых третья еще есть конвенция, которая тоже, в частности, нарушается. Это все нормы международного гуманитарного права. Поэтому квалифицировать их надо соответствующим образом. Если преследуются по тем или иным основаниям гражданское население, это является, а территория оккупирована, оно подпадает под данную статью. Да, но в таких преступлениях, да, если их квалифицировать по конвенции, ну, наверное, не один, скажем так, не один виновный в их совершении. Конечно, это может быть государство, это может быть какой-то орган признан виновным или как? Нет, ну мы не можем признавать именно конкретное государство в чем-то виноватым. Это конкретные лица. Я в начале передачи вам говорил о том, что у нас приоритетное направление преступления против основ национальной государственной безопасности. Это субъектами преступления являются наши бывшие чиновники, судьи, прокуроры, скажем так, сотрудники правоохранительных органов, которые, переходя на сторону оккупационной власти, занимаются тем, что преследуют наших же граждан. То есть они завтра, я не исключаю, я даже в некоторых случаях даже уверен, что они станут фигурантами в данных производствах. Где будут им предъявлено, где им будет предъявлено наряду со 111 438 статья Уголовного кодекса. Много было нареканий у адвокатов и правозащитников, что подследственность определяется
не всегда адекватно, да, вот, и не под силу нас полиции, тем более главку, а первые дела вообще уходили, например, по исчезновению Тимура Шаймарданова, вообще уходили в районный отдел тогда еще милиции где-то в каком-то районе Херсонской области. Понятно было, что теми ресурсами, теми специалистами, которые там есть, невозможно было расследовать такие преступления, хотя это были первые, скажем так, недели его исчезновения, еще возможно было бы что-то собрать, какую-то доказательную базу. Многие адвокаты говорили о том, что нужно отдать эти дела, передать их СБУ, переквалифицировать, ну, чтобы это была последовательность СБУ, и передать их, потому что больше было бы, наверное, возможностей. Но, тем не менее, мы видим, с каким трудом возрождался главк СБУ по Крыму и Севастополю. Слава Богу, что он уже есть, но пока что вот первая ласточка, скажем так, информационная, которую удалось получить нам, наш корреспондент Станислав Билый из Херсона сегодня общался с заместителем начальника главка СБУ по Крыму и Севастополю. Давайте послушаем. Головне управління є структурним підрозділом Служби безпеки України і виконує ті самі функції, що і Служба безпеки загалом. Власне, специфіка полягає в тому, що територія оперативного забезпечення зараз є окупованою Російською Федерацією. В принципі, цей статус чітко встановлений законом України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим тимчасово окупованої території. Власне, доступу до цієї території, власне, правоохоронні органи України не мають. У зв'язку з цим, зараз основні завдання, які ми виконуємо, пов'язані зі збором та правовою кваліфікацією інформації про злочинну діяльність людей на тимчасово окупованій території. Мається на увазі люди, які вчинили державну зраду, які сприяли переходу території чи спробі переходу території під юрисдикцію Російської Федерації. Це кваліфікується як порушення територіальної цілісності України. Так само новація законодавча в зв'язку якраз з ситуацією з Кримом. Це спеціально впроваджена стаття 332.1. Це порядок в'їзду на тимчасово окуповану територію. Його порушення так само кваліфікується як злочин. Власне, саме в цьому спектрі і побудована робота управління. Ну, варто розуміти, що специфіка діяльності саме нашого підрозділу якраз і полягає в тому, щоб у тісній співпраці з іншими правоохоронними структурами, з правозахисними організаціями, з громадськими організаціями відстежувати і збирати якомога більше інформаційний масив стосовно тих подій, які чітко кваліфікуються і міжнародним правом, і національним законодавством, як порушення прав людини, як порушення законодавства України. Ну, в якості прикладу можна навести вдалий приклад співпраці насамперед з прикордонною службою, з військовою прокуратурою. В кінці минулого року було затримано прикордонниками за інформацією головного управління іноземне судно «Скаймун», яке несанкціоновано заходило в порти Автономної Республіки Крим. Недавно було рішення суду в Одесі, і вперше серед таких випадків є рішення стосовно конфіскації судна і вироку капітану судна. У нас зараз здійснюється досудове розслідування в понад 60 провадженнях кримінальних. Ну, майже половина – це стосовно епізодів несанкціонованого заходу порушень правила в'їзду на територію Криму, як з боку іноземних делегацій, так і з боку окремих осіб. Десь третина – це злочини, пов'язані з статтею 110 «Порушення територіальної цілісності України». Решта – це питання державної зради, питання порушення конституційного ладу, зазіхання на конституційний лад України. Загалом мушу сказати, що зараз потік інформації збільшується саме в напрямку масового порушення прав цивільного населення на території України. Спільно з прокуратурою Автономної Республіки Крим ця інформація збирається, їй дається правова кваліфікація,
і по всіх цих епізодах є великі провадження по статті 438 Кримінального кодексу України. Вітаю всіх, хто приєднався до нашої програми. Нагадую, в прямому ефірі Чорноморської телекомпанії програма «Питання національної безпеки». В нашій студії прокурор Автономної Республіки Крим та Севастополя Юндус Мемедов. До нас приєдналася Марія Тамак, координатор проєкту «Медійна ініціатива за права людини». Добрий вечір, Марія. В минулу програму, коли ви включалися до нас скайпом, ви казали, що ці питання краще задати прокурору Криму. Ось він тут у нас тепер є. Отже, Марія, буквально три слова. Я хочу, щоб ви сказали нам про ініціативу вашу, про цей проєкт «Медійна ініціатива за права людини». Чим ви корисні кримській справі, і які у вас уже, можливо, є, скажімо так, історії успішні? Ну, власне, організація наша, це не проект, це організація громадська. Вона виникла нещодавно відносно. Ми її створили на початку осені минулого року з колегою Ольгою Решетиловою. Вона відома волонтерка, яка допомагала військовим. Тепер ми разом працюємо в такій правозахисній ініціативі. От, ну, власне, я просто насправді давно займаюся питанням так званих в'язнів Кремля, і таким чином я пов'язана з кримськими питаннями. От, і, власне, зараз наша організація продовжує певним чином цю тему підтримувати. Це не єдина тема, якою ми займаємося, але ми так само і цим займаємося, тому що це абсолютно неможливо покинути цю тему, зважаючи на те, що не все ще налагоджено, на мій погляд, ефективно в рамках держави, того, що може держава робити, щоб підтримати і захистити права цих осіб, які перебувають на законному ув'язненні. От з цього місця, якщо можна конкретніше, що ви маєте на увазі? Що не все? Ну, зараз ми... Які ще ресурси не вичерпані, не задіяні, не використані, а може проігноровані? Ну, власне, уже рік ми носимося з ідеєю про те, що в державі має бути створено координаційний центр щодо допомоги, ну, захисту прав незаконно утримуваних Російською Федерацією осіб. Ну, йдеться саме про Крим і про Росію. Ось. І, ну, ми тривалий час вели переговори там з МЗС, намагалися про це комунікувати, там, з адміністрацією президента, там, з СБУ і так далі. І, зрештою, нещодавно ми поспілкувалися про це з МінТОТ, з Міністерством тимчасово окупованих територій, з міністром Чернишем, і, в принципі, він цю ідею підтримав. І зараз ми спілкуємося з МінТОТ щодо формату того, яким чином має виглядати цей координаційний центр. Я поясню, що мається на увазі, тому що, ну, був такий фідбек, що, мовляв, навіщо створювати ще одну структуру, це бюрократія, там, навіщо, якщо і так щось робиться, щось відбувається. Насправді, мені здається, що позитивне зобов'язання держави України щодо цих людей повинно полягати в тому числі в тому, щоб переконатися, що все, що можна зробити, в їх випадку зроблено. Тобто, що там, де це можливо, цих осіб відвідав консул, що в них є адвокати на території України, що в них є адвокати на території Росії або окупованого Криму. Тобто, що українська держава допомагає збирати докази захисту, так, докази невинуватості цих осіб, що подані скарги в Європейський суд з прав людини, і так далі, і так далі. Це означає, що це повинно робити все МінТОТ. Це просто означає, що цей департамент, чи відділ, чи сектор, який буде створено, повинен переконатися, що, ну, тобто, всі нагальні потреби закриті. Скажімо, я б до того переліку, що ви навели, щоб сказала, не просто збирати докази, а українська держава мала би розслідувати ці злочини на території України. Безумовно. Безумовно. І, ну, ці зібрані під час розслідування цих злочинів проти громадян України чи проти інтересів держави, докази, вони б лягли, звичайно, і для сторони захисту пригодилися б там у Москві, чи в Ростові, чи в Сімферополі. Так? А по-друге, це була б зібрана доказова база для міжнародних судів. Ми знаємо, що тільки в ЄСПЛ у нас зараз 5 заяв від України, які там не об'єднаються зараз в 3, ну, поза тим. І буквально тільки останні місяці, можна сказати, ми побачили, як почали там таким авральним методами, авральними методами, задіючи вся і всіх, і навіть вже під час засідань в суду, міжнародного суду, та, який розглядав заяви України за дискримінаційними, за дискримінацію національного та національних ознак. Ми побачили, що може працювати ця машина державна, бо з усіх нас просто витряхували ці докази, що називається. Але поза тим такої бази немає. От чому ми повертаємося до того, що потрібно розслідувати, Юндус Айдинович, ті справи, які тут у нас є?
тоді вони і в Європейському суді можна буде їх використовувати. Тоді можна буде в міжнародному суді, в міжнародному трибуналі з морського права, бо тільки останній рік тільки почалися збирати докази по Чорноморнафтогазу і так далі. Я б хотіла, щоб ми зараз детальніше поговорили от саме по кейсу, який стосується, давайте окремо, там, не знаю, журналістів, ну, те, що стосується порушення прав людини. Я припрошу ремарку, та, одну, якщо можна, от по доказам якраз, була прес-конференція позаминулого чи минулого тижня, яку організовував Мін'юст, Міністерство юстиції, у зв'язку з якраз міждержавними позовами, і, зокрема, позовом, який стосується Криму. І там міністр Петренко, от, власне, я озвучила проблему про відсутність скоординованого збору доказів. Він сказав, що існує певна група робоча при РНБО, що вона працює. Він обіцяв запросити представників нашої організації Гельсінської спілки з прав людини на це засідання того ж тижня чи наступного. Ну, словом, поки що ніяких запрошень нам не надходило. Просто ще раз користуючись можливістю, озвучую це питання. Можливо, нас забули просто запросити, це засідання відбулося. Але, ну, тобто, цю проблему треба вирішувати, з вами погоджуюся. Мені здається, що немає, знову ж таки, і тут координації. Можливо, я помиляюся. Ваше мнение? Может ли вообще Министерство по вопросам территорий оккупированных координировать работу, в том числе и правоохранительных органов? Я сомневаюсь. Тем более, МИД и так далее. Координировать работу правоохранительных органов Министерства, органам исполнительной власти, это не их функция. Никак, да. Это не функция, но думаю, что координация правоохранительных органов Крыма – это функция, возложена на прокуратуру, в частности, касающейся нас Автономной Республики Крым. И мы буквально впервые за 3 года с момента передислокации провели данную координационную нараду, где определили приоритеты нашего направления. Оно было проведено, в этой координационной нараде были не только представители полиции, СБУ, которые передислоцированы, но и представители фискальной службы, и прикордонники. И в этой координационной нараде мы определили наши на целый год приоритеты в этом направлении. То есть это секретная информация? Да, она секретным я бы не сильно так громко называл бы, но, скажем так, направление, которое мы там озвучивали, я бы не хотел бы на данный момент это все озвучивать в данный момент. Кроме того, те факты, о которых вы говорите, это следствие ведется, нами ведется это следствие, следственным управлением прокуратуры Автономной Республики Крым, национальной полиции и службы безопасности Украины. Все эти факты фиксируются, вносятся в ЕРДР, и нами проводятся следственные мероприятия по всем этим фактам. Я перепрошу, но ни одно уголовное производство пока что не расследовано по всем этим делам. Вот сейчас идут судебные процессы. Да, но я прошу по делу Семины тоже здесь у нас есть уголовное производство. Есть. Да? По делу Ильми Умерова. Есть уголовное производство. 26 дело так называемое, мы так как 26 его называем, 26 февраля. Да. Да? Ахтам Чайгоз и все. Тоже есть, тоже не расследовано. Да? Ну, я прошу прощения, вы не можете говорить о том, что эти дела не расследуются. Ну, поскольку, вот, например, журналисты Центра журналистских расследований. Анна Андреевская, Наталья Кокорина, обе здесь, на территории уже. Она... Дела по ним расследованы? Нет. А в Крыму... Что касается, Андреевской, уже, что касается, наверное... Андреевской, мы буквально недавно встречались с ней и общались по этому поводу. Она по делу неоднократно была допрошена следствием. И в данный момент мы определили, в каких приоритетных направлениях мы будем идти и на что будем делать уклон. И есть определенные наши, скажем так, заметки, которые мы в ближайшее время реализуем. Я думаю, что это уголовное производство, кстати, одна из самых реализуемых. И в ближайшее время, я думаю, что мы это производство сможем окончить. Я перепрошую, я хочу одну дещо уточнити, тому що коли я казала про координацію, це просто не якась фантастична ідея, яку ми собі намріяли і, ну, про це всім розповідаємо. А прообраз такого відділу існував на базі МЗС уже протягом 2 років він існує. Просто він існує у неформалізованому форматі, і ми просто збиралися, тому що МЗС надсилало листи компетентним органам, в тому числі прокуратура Криму там була присутня, і
Національна поліція, СБУ там, і так далі, які брали участь в таких нарадах, скажімо так, там, за участі там, родичів там, або адвокатів. І в такому форматі саме відбувалася координація. Тобто це означає, що хтось там буде роздавати доручення. Марія, давайте я прямим текстом скажу, мені можна. Значить, МЗС вас не почув. Правих захисників МЗС не почув. А СБУ правозахисників не почула. Прокуратура генеральна не почула на сьогоднішній день. Вони не розуміють, навіщо це потрібно, хоча всім їм потрібні докази, хоча б зараз уже для міждержавних позов. Якби була така, ну, умовно скажете, корзина, да? Якийсь там, не знаю, коли б складалося, що називається, єдина база даних, куди б надходили всі, вони ж перекликаються по деяким справам. Да? От зараз в мене стан дежавю, тому що ви зараз говорите ті слова, і ми зараз підходимо до тих висновків, які 3 роки тому в цій студії, ну не 3, може 2 роки, говорила, тут сидів прокурор АРК Василь Сенчук, і сиділа наша колега Євгенія Закревська, відомий адвокат Небесної Сотні, адвокат кримських політв'язнів. І говорили про те, що треба уніфікувати справи і створити спеціальні кейси, зробити стратегічні справи для того, щоб пілотні, да, скажімо так, щоб по ним пройтися, відпрацювати схеми розслідувань, схеми досудових, судових розслідувань для того, щоб можна було запустити по цим кейсам цілити. От зараз до цього тільки підійшли ви знову, да, 3 роки пройшло. Говорили про те, що необхідна єдина база, куди б усі-всі правозахисники, журналісти, спостерігачі, міжнародні, вітчизняні, що називається, кожне позернятку складали докази порушення прав людини, робився національний моніторинг, чому це роблять міжнародні організації по захисту прав людини, а цього не робить омбудсмен України. Ну це нонсенс, правда? Ну, я не хочу говорити, як говориться, за всіх. Я правильно все сказала, Марія, правильно? Я з вами чітково погоджуюсь, просто мені здається, що просто... Якщо говорити прямим текстом. Ну так, я просто маю на увазі, що це трошки, вибачте, що я вас перебиваю, просто я хочу просто наголосити, що той відділ, створення якого ми лобіюємо зараз при Мінтот, він не займатиметься збором доказів для таких міждержавних, великих, там, якихось позовів в рамках ЄСПЛ, чи для Міжнародного кримінального суду. Це має робитися, на мій погляд, і на погляд моїх колег, при РНБО має відбуватися якась така координація. Цей відділ займатиметься суто тактичними питаннями, в тому числі гуманітарними, що відбувається з людьми, де вони, чим потрібна там зубна щітка, мило і так далі. Тобто і доказами в рамках їх справ, але це не означає, що ці докази не можуть бути використані. І якраз от роль цих кримінальних проваджень, в яких перебувають в прокуратурі Криму, на мій погляд, тактична роль важлива, полягає в тому, що в рамках цих проваджень може відбуватися збір доказів, тому що вони не можуть збиратися просто от, ну, на порожньому місці. От, тому, якби, але я з вами згодна, що не створена ніяка великий кошик, та, такий умовний, який доказів, і багато що втрачено насправді. Тому що, коли я писала свої покази для, знову ж таки, для Мін'юсту, для міждержавного позову по Криму, ну, про березень 2014 року. Я от відновлювала все та протягом тижня всі свої спогади, там фото, відео і так далі. А багато хто цього не зробив з моїх колег. Гендуся Дивич, я перепрошую, я вас перебила, все-таки уточнити треба було, да, щоб ми правильно один одного розуміємо. Ну, скажем так, в тих рамках, которые возможны прокуратуры, мы как раз-то и определенно, я еще раз повторюсь, то, что координируем работу правоохранительных органов. И наша цель, основная цель, заключается в том, что, вот как вы правильно выразились, этот ковш, мы ее создали, и мы хотим туда собрать все доказательства о преступлениях, совершенных на территории полуострова Крым. Мы этим делом сейчас активно и занимаемся, для того, чтобы завтра эти все материалы были предметом рассмотрения в Международном уголовном суде, в национальных судах. То есть для этого как раз-то мы эту работу и делаем. То есть стоит ли создать более в глобальном, как я понял, масштабе координационную раду при РНБУ? Я не готов на этот вопрос ответить. Я считаю, что в тех рамках, в которых мы можем и работаем, это достаточно приемлемо, и я думаю, мы делаем это неплохо. Хотя есть, конечно, определенные проблемы, с которыми мы сталкиваемся, но я думаю, что они все решаемые. Скажем так. Ну, пан Петренко каже, що така рада вже створена, ну, але я не знаю. Ні, ніхто не бачив, але вона є, так? Це нагадує таке.
Крім злочинів проти громадян України, злочини, дуже багато злочинів, і за ними також відкривалися кримінальні провадження, починаючи з 2014 року. І навіть по цим кримінальним провадженням намагалися притягти до кримінальної відповідальності, оголосити міжнародний розшук саме з допомогою їх, тих людей, кого Інтерпол не хоче розшукувати, вважаючи, що це політичні переслідування може бути. Я маю на увазі злочини проти інтересів держави, і вони стосуються і захоплення, незаконного використання, інколи і знищення, екологічного збитків нанесення, які, бачимо, розпродуються особливо цінні землі. Ми бачимо, що забудовується охоронувана зона. Ми бачимо, що знищується зараз взагалі, можна сказати, в Керченському екологічна система в цілому під загрозою Керченської протоки. І дуже багато справ було відкрито, в тому числі за нашими розслідуваннями, яка їхня доля хоча б одного з них. Ну, от зараз тут бачимо картинки і Масандру, ми нагадуємо вам, земля, в якій пішла під дачу Олег Пєрова, під виноградники Олег Пєрова, і Коктебель, завод, який пішов фірмі, яка належить зятю Наришкіна. І ми говоримо тут про цінні енотеку масандрівську, яку вже розпробували Берлусконі з Путіним. По всім цим справам відкриті кримінальні провадження. Ну, ви правильно замітили, що по всім цим фактам ведеться досудове слідство нами. По конкретным этим объектам нами наложены аресты. Некоторые из них мы уже реализовали на сегодняшний день, направили через ходатайство показания правовой международной помощи в те страны для того, чтобы наложить арест. Буквально недавно мы закончили процедуру по Черноморнафтогазу, где в национальных судах мы наложили арест на все имущество Черноморнафтогаза. До этого были так называемые вышки Бойко. Бойко, да. Да, на сегодняшний день это остаток, скажем так, кораблей и имущества Черноморнафтогаза, нами тоже уже наложен арест. То есть по всем этим объектам нами проводится следствие. Это великий прогресс, до речи, по накладанию арешту на майно, оскільки с 2014 року мы дискутували с представниками прокуратуры Криму, тоже Назар Холодницкий доказывал, что это неможливо накласти арешт на майно, до якого ми не маємо доступу. Да? Не довелася. Ні, ну, как... На вишки Бойка могла б отримати таке рішення суду. Чого не можна на землі Масандри, Магарача, Коктебелю накласти такий арешт, щоб воно не розпродувалося, не забудовувалося. Принаймні, спір за ці землі має бути. А як інакше потім позиватися до міжнародних судів? Ну, совершенно вірно. Для цього ми всі, можливі в рамках національного законодавства, всі необхідні міри і мероприятия ми приймаємо. І перспективи? Перспективы, то, что они тоже, основные эти факты, например, по захвату наших помещений, по захвату нашего имущества, кто принадлежит государству, по захвату частной собственности, это тоже является предметом исследования наших уголовных, в рамках уголовного производства по 438 статье Уголовного кодекса. Ваша думка стосовно такої тактики? Ну, ви знаєте, я не можу коментувати, бо я цими питаннями майновими не займаюся, тому, на жаль, щодо цього… Це... Яким чином захистити інтереси держави в цьому випадку, крім міжнародних судів? Ну, я просто тут можу тільки сказати, що треба робити все можливе, але, ну, на жаль, я фахово не цим питанням не займаюся, тому не коментуватиму. А ще один із кейсів, які ви визначили, да, і я по якому йде, як я розумію, дуже активна робота, оскільки тут також є багато і свідків, і є дуже багато свідоцтв, є документування, і вони всі в роботі, на жаль, у ФСБ і відділу Е. Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації, це так звані справи Хізбут Тахрір.
Це справи, які, кримінальні провадження, які відкривалися за фактами дискримінації стосовно Української православної церкви, Київського патріархату. Це неможливість етнічних груп у Криму реалізовувати своє право на навчання рідною мовою, на спілкування навіть і так далі. Будь ласка, давайте зупинимося на цьому кейсі. Які тут ви бачите перспективи для розслідування і чим може допомогти, скажімо так, і широка громадськість, і журналісти, і правозахисники? Ну, во-первых, пользуясь случаем, хотел бы обратиться к телезрителям и сказать, что если у них есть какие-либо факты, документальные, фото, видео, материалы по всем этим производствам, хотелось бы, чтобы они к нам обратились и предоставили нам эти материалы. Это была бы очень большая, скажем так, польза для ведения данного следствия. Вы правильно заметили, что именно ведем уголовное производство по преследованию по этническим, по политическим и по религиозным направлениям. В частности, все, что касается Украинского православной церкви, Киевского патриархата, нами тоже начато уголовное производство, по нему ведется следствие. Мы признали ряд, скажем так, людей, потерпевших в рамках этого уголовного производства. Допрашиваем свидетелей и приобщаем факты, которые неоспоримые факты, которые доказывают то, что непосредственно ущемляются права священников. И эти факты, думаю, что тоже лягут в производство, в котором мы расследуем. Ці справи також будуть перекваліфіковуватися? Ані в ці на увазі по факти Хізбут-Тахрір, приміром. Хізбут-Тахрір, так. Вони будуть приобщені в рамках 438-ї, і нами буде проводитися слідчі мероприятия. Угу. Марія? Я щодо питання, що може зробити громадськість, правозахисники, я хочу просто нагадати якраз щодо справи Хізбут-Тахрір, тому що з перелічених вами справ це єдина справа, ну там різні провадження, але кілька груп, в рамках якої люди перебувають в СІЗО. Ну, на сьогоднішній день фігуранти. Тобто четверо вже засуджено, решта 15 перебувають в СІЗО на території Криму. І найближчим часом ці матеріали будуть передані до суду. Ну, за логікою, так, вже от підходить той час. І за логікою попереднього процесу справу розглядатиме суд в Ростові, військовий суд. І насправді є позитивний досвід, коли журналісти українські їздили на ці процеси саме в Ростов. Я тут не хочу закликати всіх, тому що ми всі розуміємо, що це пов'язано з певною небезпекою, але тим не менше, в Ростові працює консульство України, яке готове надавати свою там логістичну підтримку і певним чином гарантувати своєю присутністю безпеку журналістів. І, в принципі, при бажанні це можна робити. І мені здається, що це буде, в чому полягає ідея? Ці процеси повинні бути подією для національного інформаційного простору, для українського суспільства. І речі, які там озвучуються, та лінія держобвинувачення російського, там просто це смішно. І мені здається, що це в тому числі наша відповідальність, в тому, щоб все ж таки ці процеси були в центрі уваги українського суспільства, щоб про них говорили, щоб ми обговорювали абсолютно порожність обвинувачення, так, тому що людей судять, як висловлюється гарно російський адвокат Попков, за кухонні розмови. Ось, і я думаю, що, власне, в цьому наша задача в тому числі полягає, а українське МЗС, мені здається, повинно підтримати в цьому бажанні журналістів. Мені здається, що це не тільки завдання правозахисників, громадських організацій, активістів чи незалежних ЗМІ. У нас є державні ЗМІ. У нас ще й досі є державні ЗМІ. Їх дуже багато. Вони працюють на наші податки. І найперші, хто там мають бути, це представники державних ЗМІ. Їх у нас досить, мені здається, і телекомпанії, і радіокомпанії, і інформаційних агенцій. І в нас є Міністерство інформації, яке має в цьому році непоганий бюджет, я б сказала. Принаймні, так мені здається, що в 10 разів більше, ніж це було позаминулого року, від 3 до 32 мільйонів. І, можливо, то і треба було б якимось чином підняти це питання для того, щоб забезпечені були журналісти, не тільки
це має бути якийсь пул таких журналістів, дійсно, які працювали. Тому що, звичайно, це страшенно образливо має виглядати, коли російські журналісти там працюють, коли ми дізнаємося про те, що відбувається в судах у Сімферополі, в Ростові чи в Москві із трансляції, не знаю, там, відкритої Росії чи інших організацій російських. Так. Ну, і ще хочу нагадати коротко, що є ресурс у вигляді посольств країн ЄС, які працюють в Росії. І в резолюції, яку ухвалив Європарламент в березні, є заклик відстежувати, моніторити ці суди саме представництвами дипломатичними Європейського Союзу. І мені здається, що, знову ж таки, це завдання МЗС їх до цього підштовхувати. Ну і давайте не забувати про санкції. От що ми можемо робити по всім категоріям справ, які ви перелічили? Це активна позиція України. Просування, запровадження санкцій на заходів персональних щодо осіб, які причетні до порушень прав людини на території окупованого Криму. Прокуратура Криму, яким чином залучена взагалі до процесу формування нових санкційних списків? Ні, ми не являємося стороною даного обращення. Це прерогатива Служби безпеки України. Ні, ну чому? Всі міністерства, які є дотичними, які санкції, які секторальні, вони також беруть участь в формуванні списків. Все йде знизу, спочатку в апарат РНБО, потім адміністрація президента. Але справа в тім, що тут є, дійсно, і говорили про список на кшалт Магнітського, да, говорили про список колись Савченка, такий він був Савченко, Сенцова-Кольченка, да, чи Гоза. І таким чином ці докази, які є, ну, таких резонансних злочинів проти громадян України, це... І де є конкретні виконавці, в тому числі прокурори, судді, вони б також могли б поповнити персональні списки. Ну, у нас інші механізми, тобто в цій часі, якщо ви говорите, чому ми не обращаємося, ви маєте в виду в РНБУ або СБУ по цим питанням, то у нас інші механізми, у нас є процес, є уголовне право, і ми в рамках своїх повноважень діємо. Ну, це власне кажучи, питання, ну, це політичне питання, і да. Насправді, що може, ну, тобто МЗС, мені здається, може звертатися непереконано по процедурі, але до прокуратури Криму в тому числі, і запитувати про докази, які є в наявності, зібрані в рамках кримінальних справ, якщо їх можна якимось чином використовувати, передавати. Ну, я не знаю, наскільки це співвідноситься з таємницею до судового розслідування, але... Ну, ми предоставляли Міністерству іноземних справ матеріали, які потім лягли в основу іску, який в даний момент розглядається в суді ООН. Тобто ми співпрацюємо. Буквально по одній хвилині, завершаючи, будь ласка, по півхвилини. Проанонсуйте, будь ласка, найсвіжіші, які можливі найближчим часом новини можна почути буде від прокуратури Криму. Ну, ми активно проводимо слідчі мероприятия і відкриті, о чому в средствах масової інформації. Ну, самі не скажете, треба вас запитувати, я вже зрозуміла. Добренько, дякую дуже. Гендус Маметов, прокурор Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, Марія Томак, координатор громадської організації «Медійна ініціатива за права людини». Дякуємо вам дуже за розповідь, яка дуже цінна для нашої аудиторії, особливо кримської, на окупованому півострові. Побачимося за тиждень. Будьте здорові та інформовані. Попереду, як завжди, наш ефір, як завжди, продовжує свіже розслідування проєкту «Слідство інфо». Побачимось. Дякую. Добрий вечір. Слідство інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Понад рік тому наша програма провела розслідування зловживань в товаристві Червоного Хреста. Тоді ми виявили, що в українському осередку цієї відомої організації торгують гуманітарною допомогою, яка безкоштовно надходить від зарубіжних благодійників. Цей матеріал «Слідство інфо» викликав тоді значний резонанс, який призвів до того, що народні депутати відмовилися виділяти кошти на підтримку українського Червоного Хреста, бо вони вже не були впевнені в тому, що ці кошти будуть використані належним чином. Але й крім скандалу в Червоному Хресті, тема торгівлі гуманітарною допомогою в Україні виявилася настільки масштабною, що наша програма вирішила зробити щодо цієї проблеми спеціальне розслідування. Ми довідалися, хто і як під виглядом гуманітарної допомоги завозить в Україну численні комерційні вантажі, не сплачуючи при цьому податки і прикриваючись фіктивними благодійними фондами. На себе спочатку. І тоді. О, є. Супер.
центр міста Люблін. В історичному будинку зареєстровано польський благодійний фонд, який за останні роки передав в Україну десятки тонн гуманітарної допомоги. Домоправитель розказує, що так званий засновник фонду зник ще кілька років тому. Шукаємо пана Ульріха Йозефа. Я теж його розшукую. Він винен мені 20 тисяч злотих за оренду. Підприємець Ростислав Макух допомагав армії з початком війни, а далі пішло-поїхало. Його благодійний фонд ввіз на територію України більше 40 гуманітарних вантажів. Все під суворим контролем. Ростислав показує стоси паперів. Переконує, відзвітувати може за кожен кілограм гуманітарки, яку отримав. Інвалідний візок. Бачите, тобто є сам договір. Тепер є акт прийомки передачі, тобто є підпис мій, є печатка, є підпис фізособи, яка отримала. На одну фізособу ось такий от пакет документів. І все. Тобто без цього ви нічого не маєте права нікому передавати. Ростислав має специфічне хобі. Разом з іншими громадськими активістами він розслідує діяльність афористів, які видають комерційні вантажі за гуманітарну допомогу. В Україні понад 1000 організацій є отримувачами гуманітарної допомоги з-за кордону. В той час, коли відомі волонтери вибивають необхідний статус, сотні сумнівних організацій отримують від Міністерства соцполітики зелене світло та завозять тисячі тонн гуманітарних вантажів без будь-якого оподаткування. Ось база отримувачів гуманітарної допомоги. Її активісти уклали із опублікованих на сайті Міністерства соцполітики даних. Привертає увагу організація «Львівська жіноча рада». Назва не на слуху. Реальні волонтери зазвичай один одного знають. Львівська жіноча рада. Поїхали. 20 тонн. Майже 20 тонн. Тобто вже є 40. Львівська жіноча рада. Майже 20 тонн. Тут вже 60. На папері Львівська жіноча рада ввезла 7 гуманітарних вантажів за 5 неповних років. Це майже 140 тонн або 7 ось таких фур одягу та взуття. Документи на погодження останнього вантажу організація подала на початку цього року. Адресати – 4 благодійні фонди та низка фізичних осіб. У приватній квартирі цього будинку прописаний християнський громадський центр «Милосердя», який мав би отримати від Львівської жіночої ради 6 тонн гуманітарної допомоги. А ми розшукуємо громадський центр «Милосердя». Я навіть не знаю, в нашому домі такого немає. Громадський центр «Милосердя». Є, такі є. Я щось, ви мене врасплох застали. Засновниця фонду на місці, а от сам фонд лише на папері. Свого підпису у документах Тетяна Іванова не впізнає. Цього року нічого не підписує. Ну от, бачите, є от список. Я розумію, але вам ще раз кажу, цього року нічого. Але бачите, всюди завірено вашим підписом. А в кого взагалі печатка? У вас печатка «Милосердя»? Ні, в бухгалтерії. Зрештою, пані зізнається, погодилася стати засновницею та директоркою фонду на прохання однокласника. Я найнятий, якби той директор, але... А хто власники безпосередньо «Милосердя»? Тримайте. Ви не знаєте, хто? Тобто ви просто підписуєте документи, нічого не знаєте? В принципі, так. Крім фонду «Милосердя», гуманітарну допомогу від Львівської жіночої ради мали отримати майже 150 соціально незахищених осіб. Наша знімальна група навідалася за кількома адресами. Значить, тільки що дзвонила дочці. Ага. Вона нікуди нічого не давала, ніяких запросів. Вибачайте, я в халаті. Ні, ніяких документів не подавав. Не з багатодітної сім'ї, дітей взагалі не маю. І ви не є потребуючою? Ні. Тут
на околиці Львова розташувався офіс очевидно фіктивного благодійного фонду. Саме Львівська жіноча рада начебто отримувала і розподіляла гуманітарну допомогу між соціально незахищеними. Засновниця організації – 25-річна Дзвенемира Довгалюк. Ще 2 роки тому шукала на сайті працевлаштування роботу офіціантки у Львові. Цим займається моя. А хто займається? У мене є бухгалтер. Бухгалтер? Так. А можна якось її дані вашого бухгалтера телефон? Думаю, ні. А чому? Ну, розумієте, що йде просто мова про підробку документів. Львівська жіноча рада далеко не єдина організація, оформлена на Дзвенемиру Довгалюк. Як засновниця вона фігурує ще в 2 благодійних фондах, які також отримують гуманітарну допомогу з-за кордону. Цікаво, що одним з партнерів пані Довгалюк є Олег Олександров. Ниточки від цієї людини ведуть до народних депутатів з опозиційного блоку. Мовою документів, 3 організації Дзвенемири Довгалюк за останні 3 роки отримали майже 320 тонн гуманітарної допомоги. А можна знайомитися зі списками людей, які це отримали? Ну, це потрібно зробити з моїм бухгалтером. Так, дайте номер телефону, бухгалтер, прізвище, ім'я, побачу. Залиште мені свій телефон. Адресант гуманітарки – польський донор. А з хоч з якого міста ви пам'ятаєте фонд? Ні. То ви пам'ятаєте, що з Польщі? Добре, а скажімо, яким організаціям далі ви передаєте, ви знаєте? Так. Яким? Я не хочу говорити з вами на камеру. Щоб поспілкуватися із засновником фундації «Лемберг», яка начебто тоннами передає допомогу Львівській жіночій раді, наша знімальна група разом з волонтером Ростиславом Макухом вирушила до польського міста Люблін. Офіс так званого благодійного фонду ми знайшли в історичному центрі міста. Домоправитель запевняє, керівник організації давно не з'являвся. На його ім'я досі приходять листи. Лемберт, Україна. Виявляється, ми не перші, хто розшукує цього пана. До мене приходять в його справі працівники митної служби, податкової служби та виконавчої. Відповідно, я маю цілі пачки кореспонденції, яка приходить до них на цю адресу. Але я його не бачив 3 роки. Київ, вулиця Фролівська, 9/11. Співкоординаторка волонтерського центру Оксана Сухорукова пояснює. Статус гуманітарного вантажу гарантує організації повний all-inclusive на митниці. Гуманітарний вантаж не сплачується при розмитненні 20% від вартості ПДВ. Не сплачується мито. Не сплачуються кошти за розмитнення, за послуги брокерів. По гуманітарній допомозі. Там спрощена процедура розмитнення. З 2014-го центр на Фролівській спеціалізувався на допомозі переселенцям з Донбасу. Одяг та взуття, розселення, пошук роботи і навіть перша медична допомога. Це дуже було пов'язане з ситуацією на лінії фронту. Тобто, якщо йде загострення, у нас тут просто жесть. Нині волонтери переорієнтували діяльність центру. Головний напрямок – допомога лікарням. Відтак Оксана Сухорукова регулярно отримує медичне обладнання з-за кордону. Та попри бездоганну репутацію центру на Фролівській 9/11, чиновники регулярно блокують проходження його гуманітарних вантажів. На публічних акціях волонтерам довелося вимагати розблокування на митниці швидких для АТО. Ми проводили акції, ми зверталися до Гройсмана, це була публічна акція в українському домі з тими машинами, які могли бути на Світлодарській дузі, але їх не було, тому що Мінсоц ставив нам палки в колеса. Щороку в Україну завозять тисячі тонн гуманітарних вантажів з-за кордону. Як правило, це одяг, меблі, техніка. Однак під виглядом допомоги, до прикладу, Одеський фонд отримав з Китаю сковорідки гриль, дзвінки для виклику офіціанта та пробки для пляшок. Єврейська громада – делікатеси з Ізраїлю. В асортименті салямі, пастрома, маринований язик, швейцарський стейк. Києво-Печерській лаврі допомогли тракторами і комбайнами на загальну суму 500 000 євро.
А цей закон виписаний для того, щоб під виглядом гуманітарної допомоги можна було завозити все, що завгодно. Ростислав Макух розповідає про схеми ввезення гуманітарних вантажів з-за кордону. Найбільш поширена схема – це є ввезення під виглядом гуманітарної допомоги, власне, секонд-хенду. Ну, це така схема, яка вона вже там працювала, по-моєму, з 90-х років, як мені вдалося з'ясувати. Досить була поширена під час правління Януковича. Ну і зараз під час 2014 року десь вона трошки була притихла, але зараз успішно знову стартує. Однак під виглядом гуманітарки в Україну ввозять і нові брендові речі. Так, минулого року відомий львівський благодійний фонд «Волонтерський рух України» намагався завезти в Україну 9 тонн із Великої Британії. Габаритний вантаж застряг на митниці через проблеми з документами, а за деякий час просто зник зі складу. Така діяльність фонду зацікавила львівську прокуратуру. Слідство «Інфо» отримало епізоди кримінального провадження. До прикладу, у документі зазначено, що на території ЄС вантаж йшов як комерційний і не з Великої Британії, а з Італії. Там було, власне, товари, які йшли з Рімені, тобто міста італійського. А Рімені в нас славиться тим, що там є фактично величезні склади брендового одягу. На польській митниці відправником товару вказували італійську компанію «Теді Спа», виробник торгових марок «Міс Міс», «Каліопе», «Теранова». Купували товар в Україні 4 фірми. Одна з них – одеська «Беар». Номер телефону та адреса компанії співпадає з одеським магазином «Теранова». Щоправда, кілька місяців тому крамницю закрили. Для розуміння обсягів зловживань, 9 тонн одягу – це, наприклад, 27 тисяч футболок або 18 тисяч пар джинсів. Вартість вантажу склала 350 тисяч євро. По неофіційних розмовах з митниками вони підтвердили той факт, що там справді був брендовий одяг. Але чому вони на це не звернули увагу? Чому вони дозволили з тою дарчою запхати, перепрошую, в склад брендовий одяг? І чому півроку часу фактично на це ніхто не звертав уваги? І чому цей одяг звідти зник? Через український кордон брендовий одяг проходив під виглядом гуманітарної допомоги волонтерському руху України від британської компанії «Arentino Impex». Керівник львівського фонду, відомий громадський діяч Михайло Кот, фігурує у співзасновниках ще двох благодійних організацій. Його фонд «Майбутність» також отримував понад 20 тонн гуманітарки від «Arentino Impex». Наші британські колеги журналістської організації «Finance Uncovered» відвідали офіс англійського донора. Однак компанія за місцем реєстрації має лише поштову скриньку. Засновники так званого благодійного фонду – офшорні компанії з Сейшельських островів. Як ми і очікували, нам не змогли надати жодної інформації щодо того, хто конкретно орендує поштову скриньку від імені компанії «Arentino Impex». Утім, я написав їм лист та опустив його у цю орендовану поштову скриньку. Слідство «Інфо» вирішило проаналізувати діяльність благодійних організацій Михайла Кота. До прикладу, західнорегіональна благодійна організація Міжнародного центру впровадження програм ЮНЕСКО отримала за останні 3 роки 12 гуманітарних вантажів, частина з них – від британських компаній. Якщо дивитися на ці компанії, то вони викликають дуже великий сумнів в тому, що вони є активними. Аналітик Центру протидії корупції Антоніна Волкотруб звертає увагу на маркери фіктивності компаній. До прикладу, візьмемо донора «Bamfors Integro», який передав 43 тонни нового одягу благодійному фонду Михайла Кота. Прописка в Великій Британії за місцем масової реєстрації. Директор фігурував у більш як 120 компаніях. Ще ми маємо цікавий момент в тому, що власник і директор – це одна фізична особа. Це чоловік 64-го року народження і громадянство Вануату. Тобто, ймовірно, я не впевнена, чи цей чоловік реально знає, що він є власником цієї компанії і виконує фактично керівну функцію в ній.
Журналісти «Слідство Інфо» протягом місяця домовлялися про інтерв'ю зі співзасновником львівських благодійних фондів, які опинилися в центрі скандалу. Однак Михайло Кот спершу запевняв, що знаходиться за межами України, потім переконував, що на лікарняному. Чи зможете ви зустрітися з нашим журналістом? Сьогодні не зможу, бо мені на катаракту роблять операцію. Ну, післязавтра, завтра. Ну, добре, добре. Якщо на середу, наприклад. Добре. Але ви передзвоніть, якщо щось, бо я не знаю, де я буду. Чи буду в лікарні. Так вдома. Коли вам передзвонити? За годинки три. За годинки три? Угу. І врешті-решт взагалі перестав відповідати на дзвінки. Навіть в умовах війни на Сході левову частку гуманітарної допомоги отримують саме західні та центральні області України. У п'ятірці лідерів – Київ, Львів, Тернопіль, Луцьк, Житомир. Майже два роки прокуратура спільно зі Службою безпеки України розслідує схему незаконного ввезення комерційних товарів під виглядом гуманітарної допомоги до Волинської області. В ухвалах, які слідчі отримували на обшук, фігурують вражаючі цифри. За наявними даними, у такий спосіб щомісячно ввозиться близько 70 тонн товарів та предметів домашнього вжитку, які розпродаються за готівку та в подальшому привласнюються учасниками протиправної оборудки, чим завдається матеріальна шкода державі на загальну суму близько 10 мільйонів гривень. У схемі нібито задіяно відразу 10 волинських благодійних фондів. Псевдогуманітарку, за даними слідства, нібито реалізовували через підконтрольні мережі магазинів відомих європейських брендів. Слідство Інфо проаналізувало засновників фондів, які фігурують в кримінальному провадженні. Щонайменше 6 з них пов'язано з Олександром Руденцем, пастором церкви «Царство Боже». У церкві поспілкуватися з Олександром Руденцем не вдалося. Однак його однодумці запевняють – нужденні отримують гуманітарну допомогу «Царства Божого». Він вас набере, пастор, ага. Олександр, вас набере, ага. Ви собі з ним говоріть, ага. Якщо і питатися, я тут не в темі. Добре, а він сьогодні не буде на місці? А коли орієнтовно хоча б? Давайте він нам передзвонить, бо він тут по запису. Люди приходять, якщо є, він з ними спілкується. Тобто, ага. Щоб так сидіти, він в основному не сидить, щоб тут. Ага. Та об'єми гуманітарки, які зайшли на фонди, пов'язані з паном Руденцем, протягом останніх 5 років, дійсно вражають. Наприклад, фонд «Плече» отримав 196 вантажів, Незалежна Христова Церква – 86 вантажів, Духовне управління християнських церков «Царство Боже» – 66 вантажів. Фонди, пов'язані з Олександром Руденцем, отримували чимало допомоги з Великої Британії. Наприклад, в жовтні 2016 року на церкву «Царство Боже» зайшов вантаж вагою 17 тонн від компанії, яка за документами на той момент вже 3 місяці, як була ліквідована. Олександр Руденець відмовився зустрічатися з нашою знімальною групою. Натомість відповів на кілька запитань у соціальній мережі. Я є єпископом Духеце «Царство Боже» в Україні. Служу церквам у 9 областях. Духеце отримує і роздає вантажі на всю Україну. 2,5 роки я сам і волонтери возили вантажі на прифронтові території. На уточнюючі запитання, хто ж є кінцевим набувачем гуманітарної допомоги, Олександр Руденець відповідає неоднозначно. Всю інформацію формує комісія при Мінсоцполітики. Контролюють різні правоохоронні служби і обласна адміністрація. Часто вони пропонують набувачів. Наша квота для власних пунктів десь у межах 15% вантажів. Кримінальне провадження пояснив так. Який знавець притулив докупи все, що міг. А оскільки ми на лобному місці,
то призначили мене головою Коза Ностри. Після низки слідчих і судових дій все стало на місця. Нам ніхто підозр не оголошував. Слідчі нібито встановили і факт махінації з гуманітаркою через низку благодійних фондів, і причетність до схеми окремих посадових осіб Міністерства соціальної політики. Ми направили запит в Службу безпеки України з запитанням, чому за 2 роки справа не передана до суду. Однак, пославшись на таємницю слідства, СБУ не надала жодної інформації у відповідь. Зі схемами Міністерства соціальної політики волонтер Оксана Сухорукова бореться вже рік. Спершу отримувала специфічні пропозиції. Нам запропонували створити асоціацію із фондів з бездоганною репутацією для того, щоб гуманітарка йшла саме через цю асоціацію. Тобто наша репутація, їхні ресурси нас виводять на міжнародних донорів, і ми підконтрольне Кабміну розподіляємо цю гуманітарку. Нам пообіцяли високі заробітні плати як керівництво цієї асоціації, і прямими словами сказали, що ми пропонуємо вам кришу силових структур. Коли ж відповіли відмовою, почалися проблеми. Ну і тоді почалося саме цікаве, тому що всі вантажі, які були від волонтерських організацій, вони зупинялись з будь-яких причин. Тобто виключного переліку документів на визнання вантажів гуманітарного не було. Лише після публічного скандалу ситуацію частково врегулювали. Утім, на цьому проблеми реальних волонтерів з гуманітарними вантажами не закінчилися. Що визнавати гуманітарною допомогою, а що ні, вирішує спеціальна робоча група при Міністерстві соціальної політики. Вона засідає щотижня. Складається з представників різних міністерств, однак документи та аналітику готує саме профільний відділ Мінсоцполітики. Автомобіль Volkswagen для військової частини 0440. Є лист, ну ось дивіться, дуже нормально оформлений з кутовим штампом, все як повинно бути. Прес-служба відомства відмовила нам у інтерв'ю з міністром Андрієм Ревою. Поставити кілька запитань ми змогли лише перед початком робочого дня, буквально на ходу. Масштабні корупційні схеми за участі чиновників пан Рева спростовує. Чому робоча група погоджує фейкові вантажі? Міністр пояснює цей факт браком людей та ресурсу. По-перше, сам відділ до кінця не укомплектований. Після того, як ми їх поміняли, там залишилось, якщо я не помиляюсь, 3 чоловіки. Це досить таки мало. Це не зовсім профільна робота для Міністерства соціальної політики визначати, що таке гуманітарна допомога, що таке не гуманітарна допомога. Тому що мета одна, а перевіряти документи, перевіряти там, що за вантаж, хто куди їде, я думаю, що це трошки не є притаманною роботою для Міністерства соціальної політики. Наразі керівництво Міністерства соціальної політики ініціює законодавчі зміни, аби гуманітарною допомогою опікувалося Міністерство з питань тимчасово окупованих територій. Однак чи готові урядовці міняти підходи? Адже це занадто ласий шматок, щоб від нього відмовлятися.